Ліза. І моя не говорить. Цього не можна робити. Ми не маємо права бюджет цього робити. Друга річниця повномасштабного вторгнення теж вас не було. Чому? У нас гарні відносини з міським головою Заводського. Ні, повинні бути. Добрий день. Добрий день. Чи почалася робота в напрямку створення алеї героїв, які загинули? Чи вибрали місце, яка вона буде? На сьогодні, як ви до нас заходили в міську раду, там вже зроблена у нас інсталяція, там стоїть екран, стоїть свічка, де ми, коли людина заходить в міську раду, щоб завжди повнила, дякуючи кому, ми тут зможемо сьогодні жити більш-менш мирно. Було проведено одне засідання, різні формати роздивлялися, алея героїв. Була пропозиція мультимедійний екран встановити, що можна було, тому що на сьогодні війна триває. І на цій комісії ще вона була тільки одне засідання. Не було остаточного рішення. Рішення немає. Який формат матиме дана алея. Сьогодні у нас є одне місце, де є вічний вогонь, де є пам'ятник і прізвище загиблим. В центрі міста, так. І рядом збудований між ними нажар. І там також є прізвище наших хлопців, які загинули 14 років. Віктор Іванович, мене питають. Назвіть, будь ласка, день, дату, коли міський голова Лопиці відзвітує щонайменше за два останніх роки своєї роботи публічно на зборах перед громадою, як це тиждень тому зробила ваша колега в Сінчі. Коли мене сьогодні чекали, я спускався забрати наради. Сьогодні будуть оголошення по всіх старостах. Уже складений графік, я можу вам ще сповісти. Ну, в Лофицькому будинку культури теж буде. І в Лофицькому будинку. І ми побачимо цю дату вже швидко. Все, да. Сьогодні ми починаємо із старостатів. Перший звіт у нас буде це Білогорівський старостат, якщо я не помиляюсь, 16 числа. Дякую. Михайло Кривченко тут кілька запитань задав, ну, він активний користувач соцмереж, того тут до вас дуже багато запитань. У нього перше, згідно проведеного аудиту в успішному фермерському господарстві Шамрицького була заборгованість за податками за минулі роки. Хотілося б почути розгорнуті відповіді і деталізовано. Дійсно, в нашій громаді в 2022 році було проведено два аудити. Дві ревізії, два аудити. Це одна єдина громада, яка в Полтавській області отримала такі перевірки. У 2020 вже у нас у вересні місяці був проведений аудит, де нам вказали, де ми зможемо збільшити бюджет. Недоотримання коштів від здачі в оренду. На жаль, ми зверталися до пана Шамрицького про збільшення ставки, тому що він платить і 7, і 6, і 8, і аудит говорить, треба платити 12. Щоб ми розуміли, десь 80% нашої вільної землі, яка перебуває в громаді, вона знаходиться практично в одних руках сьогодні. Він її не обробляє, він просто дає в суборенду. Це мова про Григорія Григоровича. Про Григорія Григоровича. Да, це після 14 року, коли відбулася Революція Гідності, патріоти прийшли. І забрали всю землю в громаду. Під невеличкий дуже відсоток. Сьогодні, да, сьогодні, щоб ми зрозуміли, про що я говорю, вся земля сьогодні передається за аукціон. Мінімальна сума, яку ми здавали до війни, це за аукціонного фермера брали, це порядка 15 тисяч гривень. Але доходила ціна до 25-28. Да, такі були в нас. Сьогодні суму, яку сплачує цей фермер, десь порядка 3 тисячі гривень за гектар. Заборгованість є? Ні, заборгованості немає.
в його є договір заключений під 8%. Ну, це зрозуміло, да. А сьогодні можемо мати заборгованості немає. Але за 2000 гектар, те, що сьогодні він сплачує близько 6 мільйонів, ну, він передає в суборенту, то за 2000 гектар ви можете самі перемножити, скільки громада могла б отримати. Якщо здати по мінімальній ціні, яке ми отримали за акціону, це порядка 15 тисяч гривень, це порядка 30 мільйонів, ну не 6 мільйонів, як є сплата сьогодні. Зрозуміло. Можна я доповню ваше питання? Ви обіцяли, що будуть оприлюднені результати цього аудиту. Коли конкретно вони будуть оприлюднені, коли громада зможе побачити взагалі результати аудиту всіх земель Лохвицької громади? Значить, той четвер, коли повинна була відбутися сесія, там стояло це питання, тому що це повинно бути на онлайн, це не повинні знати тільки депутати, це повинні знати люди, що відбувається, результати ревізії, результати аудиту. На жаль, сесія не відбулася, тому ці питання можу я вам сьогодні навіть надати результати аудиту. Вони можуть бути надані сьогодні, і ми можемо їх оприлюднити. Немає проблем, так. Будь ласка, якщо можна. Так, немає проблем. Так, я запитав. Це ваше запитання? Ваше, я ж... Знову той самий Кириченко, у нього дуже багато, я ж казав, запитань, тому от... Чи є якісь проблеми з виділенням землі для воїнів-захисників? Ну, на сьогодні вільної землі немає, вся земля перебуває в оренді. Останнє у нас розглядалося, це в нас Золотницьке, це, по-моєму, Ігор і фермер, то там 200 гектар. Земля є, вона появлятиметься постійно, то завершується договір оренди, от там і воно це життя громади. Але, на жаль, ми сьогодні в приватну власність передати землю ми не можемо. Сьогодні військовий стан. Зрозуміло. Віктор Іванович, собаки гризуть людей прямо коло мерії. Коли і як буде вирішене питання з бродячими тваринами? Я бачила, якісь результати у вас були на виконкомі, але я так конкретики не зрозуміла. Значить, сьогодні також розбиралися, значить, вартість одного вольєра складає порядка 15 тисяч гривень. Значить, буде збудовано десь 3-4 вольєра. Сьогодні на апаратній ми визначаємо місце його розташування. Тому що тільки на тій апаратній нараді люди почули про створення притулку. Сусіди, які живуть поряд з комунальним підприємством, почали говорити... Мабуть, більше за запах, да? Ну, запах, гавкіт. От сьогодні питання стоїть його розміщення. Вже питання по вольєрах, я думаю, що в середу почнемо їх варити, тому що вони повинні відповідати, ну, створити людські нормальні умови. Ну, але питання стоїть сьогодні розміщення. Ну, цього притулку. Ну, напевне ж, це теж питання. Не можна затягувати в довгий ящик і орієнтуватися тільки на те, що хтось не дозволив. Ну, сусіди знаходяться, це комунальне підприємство, яке знаходиться ДЗЕТА, яка є, і рядом сусіди сидять, живуть і підійшли, сказали, що... Ну, якщо вони не дозволять, якісь варіанти альтернативні? Є полігон твердих побутових відходів, можливо, там буде розміщення. Ну, тобто, можемо людям говорити, що десь до кінця першого кварталу? Ну, так не можна говорити. Давайте ми, я думаю, через тиждень більш-менш стане ясніше, якщо ми розберемося. Тому що треба внести зміни до фінансування комунального підприємства. Треба на півставки взяти людину, яка буде доглядати це. Все рівно людина безкоштовно працювати не буде. Потім треба визначити з коштами на їх харчування. Ну, тобто, це ви орієнтовно бачите, коли це питання вирішити. Я ж не можу сказати, як депутати нашої міської ради, чи вони з'являться на сесії, тому що треба внести зміни до бюджету. У мене, наскільки була довга переписка з цими людьми, які тваринами опікуються, причому це грамотні люди. І я так зрозуміла, що вони не відступляться, на депутатів вони все-таки впливатимуть. Тому тут ваша роль визначальна. Ну, давайте так, якщо вони зможуть вплинути, я маю сумніви. Ну, я в людях не маю сумнівів. Ні, мається на увазі в депутатах. Не в людях, а в депутатах. Що вони щось почують.
Тому що весь діалог повинен відбуватися в сесійній залі, а не на теренах соцмереж. Моє запитання. Будь ласка. По факту молокопереробного заводу комплексу в Васильках, скільки коштів від держави, скільки коштів від громади? Оце чітке запитання від Кириченка. Завершення будівництва, там залишилося пусконаладочні роботи, і передача в оренду з брендуванням нашої продукції кооперативу або фермерському якомусь позбавити, а можливо спілці. Інвестиція вся скільки коштує? Ну, державний бюджет 9,5 мільйонів і 1,5 мільйона десь наших коштів. І скільки залишилось вложити в пуску налагоджено? Ну, там не освоєних було тоді на 2022 рік, це початок 21 вторгнення, десь 1,5 мільйона. Тобто інвестиція, грубо кажучи, в 13,5-14 мільйонів зараз не працююча. 13 мільйонів там немає. Якщо ви тільки що уважно слухали, я ж вам говорю, що 9, да? 9 там порядка 10 мільйонів. Ну 10 мільйонів, але воно було не пораховано працює. Ще в тих цифрах, які... В тих цифрах, да. Які на той час. Угу. Будь ласка, ваше запитання. Ваше, я ж просто... Дмитро Володимирович тут пише, користувач інтернету, чому... Коштами, які виділяються на премії, не можна закривати збори на потреби для ЗСУ? За підтримки працівників міської ради, я був в 22-му році, ну, і сьогодні являюся, жоден автомобіль на фронт їхав не без нашої допомоги. Щоб їхати і бути волонтером, там потрібні дуже великі колосальні кошти. Якщо взяти тільки по одних автомобілях, дякуючи працівникам, дякуючи всім, хто працює в нашій міській раді, десь придбано було близько, або допомога була десь 10-15 автомобілів. Якщо потрібно, я виберу навіть помарку. Там були мерседеси, там було багато всього. Хлопці знають, кому були передані, кому допомагалось. І дійсно, за ті кошти кожен місяць працівники апарату управління скидалися і донатили хлопцям. І 2023 рік теж також. Тому що коли заходить тут воїнка, він йде міською. Я говорю так, як і. Дайте, допоможіть з катами, допоможіть там з бензином, допоможіть з автомобілем. А нам не вистачає там 50 тисяч, а нам не вистачає 70, а нам 100 не вистачає. Даю голові трудового колективу, будь ласка, давайте зберемося. Так і було. Дякую. Віктор Іванович, ну я доповню це питання, ну дещо таке пояснення, як для мене трохи дивне. Громада, коли були оприлюднені декларації, вона трохи була шокована зарплатами ваших замів, старост, кількістю старост. Чи плануєте ви взагалі ініціювати скорочення управлінського апарату в громаді, щоб економити все-таки кошти бюджету Лофицької громади? Скорочення старостинських округів, які, ну, висали харківці, здавалось би, там немає межі між цими двома населеними пунктами, але там є у кожному пункті населеному по старості. Чи плануєте ви займатися цим питанням і привести у відповідність все-таки зарплати, щоб у голови громади не була вона втричі меншою, а в ваших замів такі, ну, трохи відрізняються, м'яко кажучи, від середньої зарплати по громаді ці зарплати, в сторону дуже велику? Як з цим бути? І щоб не людей просить, працівників, що ви поділіться своєю зарплатою? Ні, працівники – це їх заступники, це не працівники. Ну, щоб не їх просити, це ж не рабство. Щоб це було закладено в бюджеті, ці кошти для цих військових. Для цих військових, да. У нас закладені кошти. Ми надаємо військовим 10, коли мобілізація йде, ми надаємо 10 тисяч і 20 тисяч на купівлю амуніції. Плюс до того, в тому році, в 22-му році, в мене є по 22-му році сума, у нас близько 55 мільйонів у нас пішло на підтримку і обороноздатності нашої держави. Ну, я все розумію. Але все купити ми там також не можемо. Ми не можемо придбати громада беушний автомобіль. Мається за
за бюджетні кошти. Ми не можемо придбати скати для не свого автомобіля. Є свої перепони, де ми не зможемо допомогти. І там також, як ви говорите, працівники. Мої заступники – це також працівники апарату. Сьогодні, щоб, якщо ми говоримо за старость, я не вважаю, на мою думку, сьогодні, що у нас один тільки старостат був об'єднаний. Це Жабківсько-Бербеницький старостат. В зв'язку з тим, що не могли у Жабках, можна сказати, поділитися старостом. Тому було прийнято таке рішення. Щоб змінити сьогодні кілька старостинських округів, треба вести дискусію у сесійній залі. І це все зробити. Звичайно, в сесійній залі. І коли віднять кількість населення нашої громади, віднять локоцю, а потім поділить на кількість існуючих старост, ну, виходить, що у нас один староста там, ну, на 800 чоловік. Навіть нормативи зовсім інші, передбачені сьогоднішнім законодавством про місцеве самоврядування. А це кошти? А це кошти і немалі кошти, які можуть дійсно бути вивільнені, щоб наші працівники не як кріпаки були, мені здається, щоб вони чітко, людина військова, знала, що зайдучи до вас, вона знає, що є резервний фонд, є кошти, які от з резервного фонду для цього передбачені, і вона могла розраховувати. На що вона повинна розраховувати? Ну, якщо ви говорите, є, що не матеріальна допомога тільки. Тільки ми можемо надати кошти. Добре, тільки. Але програми ж у нас є по підтримці наших військових? Ну, звісно, є. А чого в цій програмі не передбачать якийсь резервний фонд для того, щоб їх перевзуть їм гуму, чи там допомогти? Ну, цього не можна робити. Ми не маємо права бюджет цього робити і купляти автомобілі. Ми можемо якщо це робити. Ви говорите, лідер. Так же система не працює, розумієте? Як вона працює? Поясню. Так, давайте я поясню, як система працює. От приходять до нас ось такі листи звернення. Від командира військової частини. Так, так. Да. І потім на основі цього ми робимо акт прийому передачі. От вони у нас просять дрон Mavic 3T, одна штука, дрон DJI Mavic. І ми потім по акту передаємо цю частину, і частина ставить собі на облік. А так просто купити скати, ми цього не можемо зробити. Навіть якщо у вас буде програма підтримки наших воїнів, програма, якою міська рада допомагає фронту, сьогодні нема такої можливості? Ні, сьогодні є можливість нам допомогти воїну тільки фінансово, йому перерахування грошей на рахунок, який ми сьогодні надаємо 10 і 20 тисяч. Синчан нас купило там БУ автомобіля. Ну, можуть бути проблеми. Тому що ціни у автомобіля цього у БУ немає. Якщо ми говоримо за автомобілі, може бути і там і 200 тисяч, і може бути такий самий, такий по таких. Ну, договірна ціна, так ті. Тобто про старість і про скорочення апарату думок немає. Це треба вести розмову в сесійній залі. Ну правильно, ну ви як голова громади будете вести цю розмову? Будемо вести. Yeah. Інколи, знаєте, задаються питання в інтернеті доволі таки загадкові, але вже я пообіцяв, що задам. Тому вже ж Макс Берчі, напевно, пише, чому в нашому районі багато видобувається газу, а чому не можна створити відповідну програму підтримки пенсіонерів, бо більш ні пенсії віддають за газ. Я так розумію, мова про компенсації якісь або чи є я можу сказати, значить, у нас діє в нашій державі інститут субсидій. Mm. Якщо в людині не вистачає коштів на оплату комунальних послуг, вона звертається до служб, соціальних служб і отримує субсидії. Віктор Іванович, коли в громаді нарешті буде завершено процес декомунізації, перейменовані вулиці не на Абрикосові, а на Честь українських достойників? В порядку денному сесії, яка не відбулася, це питання не було включено. Обіцяю, на слідуючу сесію винести це питання. Я трохи попрацюю, допоможу Кабрю Ярославу, начальник відділу культури. Вони зараз з музеєм, і Абрикосових вже більш не буде. Я категорично проти таких вулиць. Значить, там працюють фахівці, які музей, бібліотека, відділ культури. Я обов'язково
щоб це питання включено було в цей порядок слідуючого. Катя Мокайда. Дорога Лохвиця-Біла Грілка вже схожа на дорогу на Галіч. Чи буде цієї весни якийсь ремонт цієї дороги? Сьогодні ви бачили, що відбувається в Млинах з освітленням на в'їзди. Учора тільки, чи п'ятницю, Кабінет міністрів приймав рішення про виділення 17 мільярдів на ремонт доріг. Розподілу цих коштів немає. Я знаю, що у нас агентство місцевих доріг на цей рік кошти державного бюджету не заплановані. У нашій громаді на ремонт доріг заплановано в бюджеті 10 мільйонів гривень. Зрозуміло. Вікторія, скільки створено нових робочих місць в громаді за вашу каденцію? Чи є така статистика? Можете на це відповісти? Ну, як би не говорили, то запустила одна громада, я думаю, що на теренах Полтавської області це своє виробництво паливних гранул. Скільки це робочих місць? Ну, робочих місць, там воно там не тільки ми дивимося економіку, там же потрібно дивитися і наведення порядку бочин, наведення порядку в сосновому парку, ну там порядка, ну, десь 11 робочих місць. А приватні підприємства на території, от ви ж маєте все-таки контакти робочі з підприємцями. Є якась статистика? Хтось відслідковує, скільки додатково робочих місць в громаді утворено? Ну, на жаль, мене немає. Дякую. Людмила Панченко в інтернеті написала, чи буде щось мінятися з дошкою пошани і побажання, щоб місцева влада виділяла якомога більше коштів на ЗСУ. Про дошку пошани запитання більше. Сьогодні по вільному залишку, от у нас там, давайте я поясню по вільному залишку, 43 мільйони наша громада має. Вільного залишку. Значить, 10 мільйонів ми до жовтня місяця зберігали. Я запропонував залишити в резервному фонді. Тому що може бути в нашій громаді все. От учора щось упало вперед. І резерв завжди повинен бути. А 32, це там порядка 32 мільйони, вони всі йдуть на оборотноздатність нашої, на підвищення обороноздатності нашої держави. Оце таке по вільним залишкам. І всі кошти йдуть на ЗСУ. Але потрібно, треба провести торги, треба закупити те, що нам хлопці ось просять. Тому що вони написали це порядки, ну от, оце десь 200, оце десь 150, оце 350 тисяч. Це один запит із ЗСУ? Так. Да. А є запити більш серйозні. Там придбання двох автомобілів, які йдуть на територіальну оборону. Дякую. Вікторій Іванович, ну я думаю, що раз ви сказав, що будуть зараз вже йти звіти по громаді, то і питання робочих місць, я думаю, це не таке страшне, і воно важливе для людей буде. Я думаю, що задавати. І дуже прошу питання грантів. На яку суму наш інвестиційний відділ все-таки залучив, тому що війна не війна, гранти оголошуються, гранти виграються. Чим може похвалитися Лохвицька громада в залученні грантів? 80 мільйонів, більше немає. 80 мільйонів – це що саме? Поліклініка. Поліклініка. А от такі гранти культурні, ну, на бібліотеки, на музеї, на отаке все. Я знаю, що я особисто зверталася до пана Карабки. Ну, чесно, я не бачу якогось бажання приймати участь і вигравати. Сьогодні грант у нас на кризову кімнату у нашому територіальному центрі, щоб зробити свою кризову кімнату. Я знаю, що там будуть кошти. Я займаємося сьогодні, я думаю, що на цьому тижні буде оголошений тендер. Тому що, ну, він дуже складний тендер, тому що Європейський банк реконструкції розвитку, там такі умови, що двічі тендер не відбувся. Спробуємо, що я думаю, що віримо, що на цьому тижні відбудеться. І таку поліклініку ми за ці кошти запустимо. Велике до вас прохання, до 17 березня зараз оголошений теж грант.
є місце, воно називається, є третє місце, тобто туди будуть залучені бібліотеки, музеї, для того там грант від 30 до 80 тисяч євро, який передбачає створення місця, на якому можна збиратися громаді і вирішувати будь-які питання. Я його переслала вже нашим дівчатам в бібліотеці. Ну, сказали, що дуже цікаво, що треба позайматися. І тут треба, щоб інвестиційний відділ хоча б тут включився. Тут же, розумієте, от, дуже багато в нас повигравало самі школи. Ну там 5 тисяч, 8 тисяч євро. Там. От вони багато повигравали гранти. І так само і бібліотека повинна включатися. Звичайно. Розумієте? Ми всі звикли щось чекати. Якщо бібліотека повинна і бачить, що вона може під цей грант написати якийсь проєкт, вона повинна обов'язково участвувати. Правильно, але якщо інвестиційний відділ цим займається, вона точно буде участвувати. Якщо інвестиційний відділ жде, що бібліотека за нього напише, ну, інвестиційний він буде, але він повинен бути генератором і повинен підказувати і тим самим бібліотекам, і тим самим музеям, і тим самим будинку культури. І якщо дійсно там є грант, він повинен зробити все, щоб наші структури, які сьогодні працюють на теренах нашого ОТГ, вони повинні участвувати. Ну, ви кажете, що нічого не виграли, окрім. Ні, як не виграли. Виграли школи, дуже багато. Друга школа виграла, виграла перша. Я просто, по правді сказати, я не завжди, можливо, готовий до відповіді. Я вас і не розумієте, стільки не перетискаю, да. Я кажу, що... Я те, що ми сидимо, говоримо, я знаю, що виграли школи. Знаю, саме більше це Європейський банк реконструкції, розвитку, це наша поліклініка. Все рівно вона буде збудована, ну, тобто вона доведена буде до сучасного. Потім ми участвували в агропромисловому розвиток АПД. Ну, до всього треба, щоб говорити ці речі, треба готуватись. Я, ну, вибачте, ми так, знаєте... Якщо ми ці питання вже піднімаємо, вони теж... Ні, я зрозумію, ми повинні теж. Добрий день. Віктор Іванович, я не знаю, чи це питання, чи це вже моя особиста думка така, я вже мені поправте, якщо щось тут не так. Міська рада має багато інформації, яка не озвучена. Дуже багато. Потім з'являються якісь фейки в інтернеті. Скажіть, будь ласка, коли, можливо, це риторичне запитання, можливо, ні. Коли врешті-решт запрацює система, що інформація появлятиметься в першу чергу із міської ради, а потім уже якось доганятимуть фейки. Зараз навпаки, виходить. Ну, фейків дуже багато. Так, да, це дійсно. І їх розповсюджують. І депутати міської ради Лохвицька. І депутати Лохвицької міської ради. Так, да, фейків запускає дуже багато. Знаєте, реагувати на обман кожний раз. Бувають такі речі, що вони людині не повинні навіть в голову прийти. Ми надаємо інформацію, яка є, можливо, не так, як... Він спочатку запитав, Інстаграм чи Тік-Ток і міський голова Лохвиці. Це можливо є. Чи ні? Можливо. В Інстаграмі я є зареєстрований. Тік-Ток, я зареєстрований. Готовий давати... Ну, є... Є проблема, будемо над цим працювати. Зрозуміло, дякую. І я це розумію. Сьогодні ми вже перейшли у відкритий формат. Сьогодні нічого не можна заховати. Абсолютно нічого. Тому треба бути відкритішим, тоді буде менше додумок і побільше виходити і в ефір, і говорити людям, які. Віталій, от сьогодні. Ви ж питання, я ж зі мною не согласований. Це з інтернету запитання. Це з інтернету ті, що є. Віталій, давайте, теж. Та, ніколи ж ми з вами, це ж ні, у нас. Ні, ми з вами ні. Віталій Іванович, давайте розвіємо фейк. Фігурантом скількох кримінальних справ на сьогодні є голова Лохвицької громади. І що це за справа? Генератори. Раз. Все, більш не беремо. Да. І друга кримінальна справа, пропоную Ліза Григорівна її разом розслідувати. Яка? Ви не хочете попрацювати з слідчим? Де? Я слідчим. Ні, так ми разом попрацюємо. Нам достатньо буде 5 хвилин, щоб розвіяти всі міфи.
коли світильники, які от наша громада купляла світильники вже 4 роки однієї марки, які нас зарекомендували по якості, по ціні. Да, це китайський, виробництво КНР, але він більш-менш якісний. Це не німецький, який стоїв в 3 рази довше. Купляли ми їх 3-4 роки, напевно. І завжди проводяться закупівки. І тут заходить світильник, який має, ну він трошки інший. Ну він дешевший на 159. Ну зрозуміло, що під характеристики, які є в тендерній документації, він не підходить. Ну, звісно, визнали той світильник, який є. На сьогодні, якщо відкрити, по чому громада закупила і на чому офіційний, на офіційному сайті, він на 20% дешевше закуплений громади. Для цього не потрібно бути великим спеціалістом, щоб відкрити інтернет, відкрити офіційний сайт і подивитися, по чому він і по чому громада купила. По генераторах там друга історія. Ви пам'ятаєте, що було? Генератором пам'ятаємо, а світильниками це що, в рамках кримінального провадження чи що це йде? Так, це порушено кримінальне провадження. Це вже друге, після генератора. Да, ну, це, да, тобто два, але я там, ну це не є фігурантом голова. Це тут фігурант, не голова. Аудит перевірив дану закупівлю і встановлено в цьому ж акті, що порушень там не виявлено. І так само і по генераторах. Збитки в громаді, згідно висновків аудиту, не відсутні. Тому говорити про якісь збитки в громаді, це трошки не так. Але ж інформація, от я підтримую колегу, інформація ж про це не оприлюднена, що аудит не підтвердив ці збитки. Чому ви не донесли це до громади? Щоб ви зрозуміли, я справу сам ще в очі не бачу. І адвокати не бачу. Ніхто її не бачив. От сьогодні так працює. Ну в реєстрі вона є. Є. Одна. Зрозуміло. Питання. Тільки за останній місяць ви не з'явився на публічні міроприємства з приводу чутливих для всіх нас дат. Річниця розстрілів на Майдані вас не було. І друга річниця повномасштабного вторгнення теж вас не було. Чому? Ізаря Гожина, в мене бувають моменти, коли я повинен бути терміново десь за теренами громади. Кажу таке якісь. Ну це такі дві дати, напевне. Ізаря Гожина, я на двох, у нас загинуло 36, я на двох, я на слідчий день потім поїхав до хлопців. Не був відсутній на похороні, на двох. Ви просто не хотілося б, щоб це була тенденція. Ні, це не тенденція. Я завжди, і для мене це, от я пам'ятаю кожний похорон. Я на трьох похоронах був відсутній хлопцем. І для мене це трошки, ну так, боляче. І це не тенденція ні в якому разі. Я просто був відсутній в місті. Мені терміново, в мене були зустрічі за межами. Розуміло. Так, там Кириченко ще одне запитання задав. Ну, воно вже прозвучало стосовно поліклініки. Тут він вказав, надайте пояснення, де які гроші згідно ремонту поліклініки вкладені, задіяні в ремонті поліклініки. Ну, наші 20% громади нашої буде. А останні є банки. Європейський банк реконструкції розвитку. Це чітко, ясно. Зрозуміло. Останнє моє питання. Чи ви там ще пункт, я ж також є користувач соціальних мереж. Там питання було пакету інсультів. Дуже важливе, до дуже важливе питання. Сьогодні також на апаратній нараді. Задали питання, значить, десь за місяць пакет даний буде отриманий. Тобто інсульти, там є питання у препарату, який потрібно вводити, коли ішемічний інсульт, там питання більш медицинського такого направлення. І такого препарату, ну, тендер був проведений вчасно, але його
дуже, говорить Віктор Васильович, важко придбати. Без даного препарату пакети не надають. Це коли при хворобі людині повинен там за 3 години, коли стався випадок, ввести даний препарат. І вибачте, я не можу сказати, як він називається, тому що я не є медиком. Але пакет даний буде. Він прикро, мені чесно, він і буде. Мені прикро, чесно сказати, от, у нас гарні відносили з міським головою Заводського, але сьогодні утримання і допомога лікарні лягла тільки на плечі Вохрицької громади. Мені дуже приємно, що в цьому році вдалося Віктору Васильовичу трошки і в його колективу підняти планку, і вони отримали із Національної служби здоров'я України плюс 15 мільйонів. Я їм говорю, що, будь ласка, працюйте в тому руслі, щоб на слідуючий рік, щоб дохід вашої лікарні збільшувався. Тобто, сьогодні кошти йдуть за пацієнтом. Віктор Іванович, останнє питання. Ви збирав термінову нараду, де я була присутня на ній, щодо збереження каплички священником УПЦ, та що МП, на жаль, в Лофоті. Ця будівля збудована коштом людини з російським шлейфом, і ну, для мене тоді це трошки було прикро і неприємно. Але ви не проявив жодного інтересу до ікон і картин, які знайдені фактично на смітниках Благовіщенської церкви, які вже за визначенням спеціалістів, до яких ми зверталися, вони варті вашої уваги. І нам, як громаді Лофицькій, надбанням якої тепер ці речі є, треба подумати про те, як їх зберігати. Тобто, чому такі пріоритети? Так, не забув. По капличці я не збирав зберегти за кимсь той, ту капличку. Я говорив тільки одне. На період на один місяць надати можливість збереження всередині майна. Більш нічого я і моя не говорив. Я не говорив, що там за кимсь повинна та збережена бути капелька. Ну, і коли ви говорите, що ви не переступите церкву, ну ви так поріг, ну не правда, Ліза Гребі. Вам, мабуть, сказали, що вам ж не раз я був, і не раз я був. Але в мене інше, є ж інше питання. Друге питання, по цих іконах, пан депутат до мене звернувся. Я запропонував, як повинно піти воно. Я чекаю від вас, пропоную передати в музей, музей звертається, проводить реставрацію. І передаємо вам ці ікони. По-другому це не запрацює. Я так вам запропонував, пане депутат. Ми зараз обговоримо це питання, тому що це дещо не робоча абсолютно схема. Як не робоча? А як ви це бачите? Це не робоча схема, тому що музей сьогодні не має абсолютно тих можливостей, які дадуть зберігати ці ікони і картини в правильних пристосованих приміщеннях, їх просто немає. Ми ж говорили з музейниками. Музей і мова йде не про те. Музей може оплатити реставрацію. Ну, під час війни ми боїмося, що ніхто її не оплатить, і ми не ставимо питання зараз реєструвати. Наше питання зараз зберегти. Тобто це зберегти для того, щоб ми пішли з вами далі в засвіти, а люди це бачили і берегли. Воно все описане, воно все обміряне. Це робила ревізійна комісія, під камери. Це все абсолютно прозоро і відкрито, ніде воно не дінеться. Але суть в тому, що до цього має доступ мати громада. На етапі, на тому, яке воно є. Тому що якщо ми будемо чекати реставрації, то... Ну, чекати, можливо, бачив, потрібно треба знайти, можливо, мецената, який допоможе дане питання. Ну, без вас це не вирішиться, тому що вас це не вирішиться. Без влади це не вирішиться. Ті ж самі. Давайте ми обговоримо це у робочих моментах. Я вам дякую за відповідь, дякую за відкритість. Я думаю, що це на благо громади, тому дякую, Ліза Григорівна, теж.
Я пропоную дані зустрічі проводити щопонеділка, якщо у вас є бажання. А тиждень, будь ласка, збирайте. Віктор Іванович, я не хочу, щоб ми перетворювали ці зустрічі, знаєте, на якесь шоу. Ну, і для цього ж ми прийшли, правильно? Люди, от правда, люди дуже зацікавлені в звіті вашому, у тому звіті, як зробила сінчанська голова громади, коли це збори, коли це відкрито, коли люди прийшли, задали всі свої питання. І там, ну, якби, велика кількість людей. Одне діло, ми тут поговорили, і зовсім інше діло. Голова звітує перед громадою. Починаємо. Я ж говорю, 16 сьогодні старостати, а дійдемо до того, що ми проведемо суботу в будинку культури. Дякую. Дякую вам.